Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді другий, можна так, сезон випуску марок, русський воєнний корабль, все. Ось так ось називається ця легендарна марка. Попередній марка у нас була, в принципі, ось такого типу. Русський воєнний корабль пішов, ну, саме знаєте куди, контент в мене культурний, так що будемо старатися виражатися культурно. Пішов сьогодні на Укрпочту, в принципі, без, ну, черга невелика, я без всяких питань, правда, давав один комплект на руки. І краткий огляд, що ж, по чому у нас було. Ось такий ось набор марок, не набор, а блок марок, вірніше, блок марок. Ось такого ось він типу, смерть ворогам. Ось така ось марка, як ви бачите, вже на цій, що була передні марки, є корабль, на цих нових корабля вже немає. От. Чому особливість даних марок? Тому що, в принципі, як платіжні, є тільки три марки. Буквою, зображення буквою F. Ось. Інші марки, в принципі, мають якби більш такий характер, як не платіжна марка, а просто як, ну, як вам сказати, просто як зразок попередньої марки. От. Москва, дом 14.04.2022 року. Ось такий ось марка. Дуже набрала популярності. І що ж у нас по ціні по даній марці? Зараз вам покажу чека. Ось 23.05. Русський воєнний корабль. Все. Смерть ворогам. Ефка. Ефка у нас коштувала 69 гривень. Закупка даної марки. Як ви бачите, три марки по 23 гривні. Як я вам казав, що платіжні є три марки. Ось, ось і посередині. Інші, як ви, більш такі декоративні, або просто ілюстративні, таке ось, як ілюстративну марку. Ось. Тепер приступимо до марки W. В принципі, така ж сама марка, так ж само, в принципі, у нас три платіжні марки і три неплатіжні марки. Слава нації, русський воєнний корабль, все. Russian Warships Tom. От, Укрпошта, слава Україні, така ось чудова марка. Тобто, якщо хтось там планує їх продавати, то продається общим блоком. Немає ніякого смислу продавати їх окремо. Якщо їх починати розривати, то, в принципі, ця марка якби не являє ніякої цінності. Ось. Ну, ціна на дану марку, ви вже бачили. У нас 131.64. Також три марки по 43.8 тисяч. В общем, в загальному ціна двох блоків обійшлася в 200 гривень 64 копійки. Ось. Також на пошті давали, в принципі, по 2 екземпляри. Ось такий ось у нас листівка. Русський воєнний корабль. Іди. Самі знаєте куди. Ось. Ось листівку взяв. Ну, взагалі-то потрібно було наклеїти марочку, погасити, тоді мало більш якусь цікавість. Ну, вже даний купував вже не я, купували по моїх. Купували по моїй просьбі. Намечаюсь якесь незручно знімати. І що ж вона ж коштувала. Так, русський воєнний корабль, картка 10 гривень коштувала.
данный. Ну и конверт Москва-Дон. Все. Такий звичайний конверт. В принципі, також продають їх. Ми зараз вам розглянемо, скільки в нас цікаво на аукціон Віоліті побачити, поскільки вже їх у нас продають. Конверт у нас коштує 6 гривень. Ось такий ось короткий огляд даного набору. І зараз ми вам подивимося, наскільки ще їх продають на даний момент. Ось. На календарі у нас, треба на телефоні показати, бачите, знімаю в 7 годині, 19.51, понеділок, 23 травня. Тобто я сьогодні купив, і зараз ми з вами побачимо, скільки ж вони вже коштують на аукціоні Віоліті. Так, мої дорогі друзі, продовжуємо. Як я нагадую, сьогодні у нас, зараз вам покажу, у нас на дата 23 травня, 19.54, і на аукціоні Віоліті у нас вже виставлені дані марки. От. Почнемо сортування по ціні. Що ж у нас по ціні? Давайте почнемо від самих дорогих. От. Русський воєнний корабль, все. Ну, це, звісно, космічна ціна за 80 тисяч гривень. Я не зрозумію, чим людина мотивувалася за таку ціну виставляти. І теж 10 людей, ну, за 16 тисяч. Це, звісно, це я вам скажу, космос, і навряд ли хтось йому купить за таку ціну. Так, і стінки. Так, є за 14, 11, ну прям 10, тільки одна наклеєна. Наклеєна, бачите, кстати, яких клеїв. От, ну я, звісно, не думав, що хтось за 10 тисяч купить. Наклеєна, печатана, кстати, вся печатка гарна. Погашена все. Київський козак, 23. Ось, супер. Супер. Запоріжжя. Так, Запоріжжя. Погашено Запоріжжя. Отака от 10 тисяч, у нас коштує 16 тисяч. Ну, це, звісно, космос. Ціни ви самі бачите, я вам не виставлю. По 8 тисяч, ну тут прямо з магнітами. Кстати, запитував, не було магнітів. Ну, мені, в принципі, магніти не більше. І ж так не дуже цікавлять, і по 5, по 4. Ну, просто космос, і я не думаю, що її за стільки продадуть. Зараз з радості цікавості, скільки нам тут пропозицій є, по 2500 пропозицій. Коротше, 4 сторінки пропозицій. Всі, я їх перелистувати не буду, просто відкрию ці. Щось тут таке ось цікавий конверт, чи... Це марка попереднього. О, ну, в принципі, за цю. Ой. Подивіться, такий ось імпровізований набір. От. Так що. Ну, ось такі ось. Зараз ми глянемо. Такий цікавий набір. Зараз подивимось. Так, давайте подивимося, чи є, що у нас вже проданих. О, проданих вже вибило таке. Вибило не те. Ми бачимо, проданий конверт за 300 гривень. Я просто в шоці. Конверт за 300 гривень. От. Як так, людина продала за 300 гривень, чесно говоря. Чесно говоря, навіть собі те саме. Як мав би продати конверт за 300 гривень. А, тепер перша сторінка. Так. Все. Продано за 18 тисяч.
Ви представляєте? Товар проданий за 18 тисяч. Я в Ауді. Комплект за 18 тисяч. Я просто не знаю, як це так. Товар проданий в цей даний комплект. Товар проданий один. Конверт проданий за 30 тисяч. Ось так ось. Друзі, 10 тисяч проданий ось такий ось комплект. 3500 проданий. Такий ось комплект. Марок. Ось. 2300, 2300. 2. Продав один. Одну пачку за 2000. Я думаю, це 1100 хтось продав. Все. Ну що ж, на цьому наше відео будемо завершувати. Дане відео ви бачили і ціни, скільки заробляю, хто умудрився перший продати. Ось. Кому пощастило, кому ні, хто може виставляти дані листи і будуть продаватися мої лоти. І будуть продаватися дуже довго. А хто може продати якийсь конвертик за 300 гривень, який коштує, в принципі, по нашому ціннику 6 гривень. Ось. Так що треба у людей вчитися, це дуже розумно. Ну, бачиш, прямо на пошті не виставив і прямо зразу вже продав. 300 гривень. Все. Так. Ціна. Все. Ну, на цьому завершимо відео, ви все бачили. Нічого від вас не скриваю. Сьогодні купили, бачите, люди сьогодні купили за 6, продали за 300. От, зараз подивимося, Дмитрій, що він ще в нас продає. За 5, за 4 тисячі продає ще він ці блоки. Ось, так що, я даний блок вирішив залишити собі. Пам'ять, вложу в цей конвертик і буде в мене зберігатися конвертик. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей на моєму YouTube.